Деталі головоломки сходяться, складаючись у картину. Жахливо та неймовірно. Я розповідаю про це інше. Йолки-палки, ведь з тими кранами. Так, кудись сюди мені показує. Треба йти. Проходьте, проходьте, тут не можна. Сюди я не прийду ніяк. О, гриби якісь. Артеме, я тут! О, здоров. Радий, дуже радий, Артеме, що ви з Анною не заразилися. Та нам хто знає? Нам знову казково пощастило. Втім, можливо, це доля. Напевно, цей темний. І справді, останній. Ми зобов'язані врятувати хоч його. Ну так подивлюся, може там налаштування щось поміняло на відео. Ні, ну то все низьке. Ну, фільтрацію давай. F14, хай буде там, так і є, вимкнути все. Ходімо. Пішли. Розумієте, мені обов'язково потрібно повернутися, обов'язково. Там інсулін, вона ж не виживе без нього. Ходіть ще, туди не можна. Мужик, ти що? Він ж просить нормально. Коли все залишилося там, за нього ж ган задере. Ти що на нього калаш наставляєш? Біженцям поталанило, що тут перебували рейнджери Томиліни. Люди Корбута явно не очікували, коли ми тут. Добре, ви залишився? А ти думав? Захистити станцію ганзійці самотужки не змогли. Але шпиталь для біженців організували. Можливо, це хоч якось полегшить їхню долю. Так, зброярня. Надіюсь, ми в зброярню йдемо, ні? Бо здалося патрончиків десь трошки. Не можемо. Керівник заборонив до з'ясування обставин. Ось наша людина. А чого пропустити? На нього є дозвіл. Поняв, у мене тут блати є, так що давайте пускайте мені. Артеме, шлях перед нами не близький, тож поповни боєприпаси і запас фільтрів. Оце якийсь самий матьорий. Дивіться, як вимахується він. Взагалом, мужики, пощастило нам, що тут рейнджери опинилися. Так, мужики, що у вас тут є? А рейнджери треба на бої? Треба. Їм що, на нас, що на біженці тиск начхат? Підходь, рейнджери, потребуємо. Треба, мені би для дробовика, бо щось в мене маловато. Та взагалі в мене мало патронів. Найкраща картеч робиться в Ганзі. Бери, окупляться. Та я поняв, так і беру. Найвигідніший набій, точно тобі кажу. А от би продати. Довірні кульки і недорого. Вигідне придбання. А, тільки продається щось дуже дешево. Чудовий набій, потужний. Дуже вигідно виходить. Такс. 318. Купуй, кращої ціни тобі ніхто не запропонує. Поки що хватить. Я би ще аптечок десь. Далої торгівлі. Маю ножі мета. Підходь, рейнджери, підходь. Гранати за дуже вигідною ціною. Правда, я не знаю, скільки у мене цих аптечок є. Зверни увагу, Артеме, які засоби Ган закинула на влаштування карантину. А гроші ж вони лічити вміють. Очевидно, хочуть добути зайвий козир для перемовин. Слухай, класний теплотивогаз. Давай, мужики, тобі успіхів. Я так поняв, ми... Тих, двоє. Заметушився оцей. Так, знову кат-сцена у нас. У інший час, у іншому місці, те, що сталося, могло б змінити наше життя. Та для нас існує лише один час. Теперішній. І лише одне місце. Метро. І наш обов'язок – врятувати його за будь-яку ціну. Нам треба поспішати. Ми ні наздоганяти Чорного, ані повідомити батька про те, що творять Корбут з Москвиним. Все інше – недозволена зараз розкіш. Ну що ж, рухаємось. У нас на вихід. Відчиняй. У полісі починається мирна конференція. Зберуться лідери Ганзи, Червоної лінії, Рейху. Але я дуже добре знаю цю людину, Артеме. Все даремно. Війни не уникнути, якщо не трапиться диво. А є десь противогаз поміняти? У мене він зовсім побитий, блін. Проходьте. Щоб не прийшлось проходити, як минулого разу, блін, все з цього. Все з нуля. Так, рухаючись по тунелю, потяг з Чорним ми вже не наздоженемо. Але є один варіант. Порядок. До поліса йдете?
Ні, відчини міжлінійний тунель. Міжлінійник? Але там же глухий кут, і небезпечно там. Глухий кут? Ні, це шлях. Шлях до долі, до майбутнього. Відчиняй. Є прикурити, братан. Йдемо, Артеме! Що ти так дивишся на мене підозріло? Всі свої. Обережніше там з генераторами! Ну, як знав, що тут якісь ніщаки є. Ніякий це не глухий кут, Артеме. Просто випадкова людина моментально заблукає в таких тунелях. А ще більше в самій собі. І згине без сліду, як це ставалося не раз. Але ми тут не випадково. Нас веде доля. Та харе говорити, давай, нам треба якось тут пройти. Ну явно тут... Блін, якщо тут прийдеться пробігати, оце буде... Така жопоболь. Усі гадають, що метро – це просто тунелі та станції. Справа наших рук – нежива та бездушна конструкція. Але є в метро особливе місце. Там мало хто бував і майже ніхто не повернувся. Його називають рікою долі. Бо воно може переламати долю, змити твань минулого та відкрити нове майбутнє. Якщо в ріку долі вступає людина, яка всією душею прагне отримати цей шанс, то ріка понесе її місце та час, де можна змінити все. Денджер, небезпека. Відкриваємо. Можеш пам'ятай, головне... Диви, як він зразу тут опинився. Єдине, швидко. Це треба просити в ріки. Хан, ти, блін, запарив за своєю філософією. Серйозно, блін. Яка дихає. Має душу та думає. О, патрончики, патрончики. Є, забираємо. Відкриваємо. Хтось побіг, чую. І хтось дуже неприємно стогне. Тут потрібно бути насторожі. Та я вже поняв. Вон, які собаки бігають дикі. Ух ти ж, йолки ти палки. Глуха місцина. Та-да. Бля! Я чуть не обісрався. Курча. Блин. Віддихай, падло. Так як і знав, що треба було більше патронів для дробовика забрати. Ні, а що сюди? Сюди нам треба йти чи ні? Та здохни ти, кусок ти дьому. А сюди можна якось впасти. Чекай, чекай, хан, не спіши, тут якісь двері є. А, я як знав, що сюди треба зайти. Тут чувака патрончики є. Цей ліхтарик тут дуже швидко сідає, так накаляє просто до неможливого. Рухаємося, чого ти стоїш? Погнали. Знов, блін, павуки. Не люблю павуків. Добре. Там за павутинням щось є. Та я бачу, що щось є. Палим то все павутиння, бо я не люблю його. Цікаво. Та-да. Грати прогнили, та й приварені будуть. Та я вже двері відкриваю. Ой-ой-ой. Куди ти поліз, старий? Бля, скільки павуків. А щось тут є чи нема, чи я даремно сюди йшов? Походу нічого нема.
Хоть би якийсь противогаз висів, я би собі поміняв. Артеме, продовжуй палити павутиння. А тебе що, руки з дупи ростить? Чо я постійно? Дивись, вода! Та не може бути, блядь. То не вода, то якась каналізація. Опа, Чікс, а це що таке? Бляха, я думав, це якийсь нормальний шолом. Головне, не завіятися в ньому. Тепер не поспішай. А, тут не можна. Нічому не дивуйся. Тут не можна включити це, я понял. Нічому не дивуйся. Та я тут вже нічому не дивуюся. Дивне це місце. Та ну, не може бути. Телефон дзвонить. Думаю, це тебе. Звісно. Секретарка. Артеме, синку, це ти? О, глюки пішли. Війти в воду. Ну. Треба війти в воду. Секретарка, та. Виходячи у воду, думай про те, що ти повинен змінити в своїй долі. Думай про чорного. Далі. Іди далі. Думай про чорного, і ріка винесе тебе до нього. Хан, ти адекватний, ні? Що тут відбувається? Коротше, пливемо за ним, бо я взагалі не розумію, що тут відбувається. Здоров, Денис. Це нас, походу, викинуло на той момент, коли я їх підривав ракетами. В першому метро. Це типу якісь глюки-галюніки йдуть. Упізнаєш? Це башта? Та впізнаю, як же ж тут не впізнати? А там унизу городище чорних. Та мить, коли ти послав на них ракети. Дивись, це ти сам. Я бачу, що я сам. Очистити тебе від тягаря помилок. Переламай свою долю. Мені тоді наговорили дурниці, я їх знищу. Верши свою долю своїми руками. Падаємо. А як же ж тут впасти? Куди? Це їхнє місто. Їхня оселя. Усе, що від нього залишилося. Дивися, це він! Чорний! Та бачу, бачу. Та рухайся, ти щось дуже довго йдеш. Швидше! Та я вже загубив. Ой, він кудись поскакав, блін. Глухий кут. Це тут ти його майже наздогнав? Тут. Спробуй ще раз, Артеме. Чорний. Він досі в цирку виродків. На потязі. Я думаю, то в багатьох є знайомий чорний. За ним, мерсі! Та біжу. Попереду! Біжу, блін. Shift зажав просто, зараз, блін, аж... Хочеш, уперед! Як?
Ти то сам пригнеш, ні? Чорт. Ага. Ні, старик. О, це зараз слоумо. Йопте, то зараз 2 години буде покидувати монахер. Малого Гримнюка треба врятувати. Дідько, я й забув, що ця ріка не тільки містична сутність. Знову горить. Здається, ми знову у звичайному світі. Та, ми знову у звичайному світі. Знову якісь... На лінії виявлено диверсійний загін червоних. Думаю, що він і зараз десь недалеко. Ооо, аптечки. Блін, патрончики стільки. Це що за... Це якась снайперка, але я не люблю тут зі снайперками грати. Що, нам як завжди на дрезину, блін? Де ти 3 години лазиш? Та рухайся, блядь! Йоперний театр, нам їхати треба, він іде, блядь, як... Дайте залізти. Але потяг явно десь тут. Стрибай у дрезину! Та я вже 3 години біля неї ходжу. І допоможе нам лише диво, Артеме. Пам'ятай, що я розповів тобі про Чорного. Наша доля – врятувати його. І, можливо, він врятує всіх нас. Ну все, рятуємо рядового Чорного. Так, кат-сцена знов. Я не вірив йому. У таке не можна повірити. Але хан не обдурив мене. Ця дивна річка... Здорово, Дімон. Здорово. До моменту, коли я вислав сигнал... Давай, Денис. А потім викинув удачних каток. Де я можу знайти єдиного живого з них. Безпорадне і незагрозливе дитинча. Хан назвав його останнім янголом. Значить, нам треба врятувати останнього янгола. Потяг повинен бути десь поруч. Я відчуваю це. Так, беру свій дробаш. Дякую, Денис, дякую. Це він! Зараз, щоб нас тут не вибили, блін. Швидше, нас доганяємо! Червоні! Курча! Тримайся, Артеме! Ого-го! Оце екшен! Є, я ушатав. Давай. Ось він! Щойно зрівняємося з потягом, перескакуй! Інакше зупинити його не вдасться! Червоні! Вони вже на потязі! Ідемо паралельним шляхом! Там якийсь кулеметник криворукий. Чи я не можу попасти? Скоро шляхи зблизяться, Артеме! Тобі доведеться стрибати! Іди до вагона з клітками та звільни Чорного! А потім рви стоп-кран! Я намагатимусь не відстати! Блін, а чому я маю вічно тим всім займатися? Курче, ти що? Гайда, пішов! Так, я поняв. Давай, стрибок віри, блін. Вилазь, курче. Погнали, блядь! Давай! Куда?
А, ззаду ще, по-моєму, під тишари є. Я йду за вас. Ти куди лізеш, блін? Мудаки. Я ще того зрадника Павла маю знайти. Я ще з ним поквитаюся, я все пам'ятаю. Додому, блін. Червоні, блін. Камуняки. Тихо, тихо, диви, там розсосей. Та той поїзд що, блін, 3-кілометровий чи що? О, дивіться, якийсь командос тут залетів. Броньовані. Тихо, тихо, лічимося. Падаль. Щось я дуже просів. Підзарядимося. Де на що? Блядь, той хан вічно мене пошле в якусь сраку. Малий, тікай звідси. Тікай. Бігом. Яким великим ти став. Мамо, мені лячно. Не бійся. Нічого. От які флешбеки виявляються, що один із чорних це була, був типу Янгол. Мама, і, не йди. Мама Артема. Якщо так по логіці судити. Я зовсім один. Тепер ти не сам. Тепер ти перший. Ми пам'ятали тебе і чекали на тебе. Ми могли пам'ятати думки всіх наших. А ти всіх убив. Тепер я сам. Так, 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 малий. А ну давай, давай не цей. Без цих приколів не вмирай. Ти не можеш померти. Звичайно, я не зміг убити його. І доки я сам живий, доки б'ється моє серце, я буду його захищати. Хан каже, ми зможемо його якось використати, щоб зупинити війну. Так, він здатний творити дива. Та я не хочу його використовувати. Його війна закінчилась, коли я навів ракету на його дім, на його сім'ю. Як мені цікаво, я пройду, якщо у мене противогаз поломаний. Побитий просто. Тут 2 метри не пройду, якщо це. Повітря. Нагору. Чорний. Нагору. Тут добре. Довкола сяйво. Унизу важко дихати. Погано жити. Мене ж ти мене відпускаєш? Ти змінюєшся. Поміняємо цей противогаз. Я буду йти там, де сяю. Але поруч з тобою.
Тихо, тут же вовкулаки хочуть мене з'їсти. До побачення. Щось мені підказує. Я допоможу бачити. Ого! Бам! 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 Та я їх всіх не переб'ю! Не розумію, як ти бачиш. Бояться. Втомився. Я поняв, що ти втомився, та я вже якось тут сам попробую дати раду. Ти та інші люди сильні. Ви можете вбити всіх. Я піду з тобою. Ти знаєш, те, що потрібно мені. Поки що не можу. Бля, зараз ті пітушня буде мене кусати. Молюски довбані. Стоп, а куди мені йти? Сюди, напевно. Пішов нахер, блін, раки. Втираємося. Тут багато голови. Вважають тебе їжею. Та я вже поняв. Судячи по тому, як мені розвалили. Ви всі носите речі. Я теж хочу, як ти. А можна зарядитися, ні? Не дає щось мені витягнути зарядку. Забираємо все. Фільтри. А то не знати, як вони... Блядь! Я аж висадився, коли мене гризнули курчі. Тихо, тихо, хто там гарчить, блядь? Мені то все не дуже подобається. Не люблю я таких замкнутих. Ну, дякую, дякую, я не бачив просто. Дякую. Дякую за лайки. Ой-ой. Ой-ошечки, ой-ой. Дивися, я як ти. З речами. Ти красавчик. Давай рухаємося далі, бо тут не дуже добре ходити довго. Той довбаний птеродактиль мене вже замахав. Дивися, дивись, хто то мене, блін? Сучари, блін. Блять, сюди я йду, не сюди, не знаю. Курва, як не раки, то птеродактилі вилазять. Впав. Впав просто. Так, ну мені напевно по вагонам далі. Наскільки я так розумію. Сука, молюски довбані. Так, від тої паскуди можна десь тут втікнути? Ти
Дивись, дивись. Та нарешті, блін. Так, протираємося. Добре, хоч тут є можливість противогазу поміняти. Які високі. Ви зробили? Місто? Яке величезне. А чому ваші зараз унизу? Чому так мало? Так, якась катсцена. Які плани я не будував щодо нього, маленький чорний повсюди ходить за мною. Ніби я ніколи не хотів його смерті. Ніби нас зв'язала доля. Так і є, на 100% зв'язала доля. Час іти. Ти не бачиш їх, так? Ви не вмієте бачити? Червоні. О, боже. Злі. Всяких ніштяків тут є, снайперки є, блін. Ладно. Раніше хватало одного. Тихо. Блін, раніше хватало одної кулі в кабіну зарядити і все. А зараз, блін, треба 2-3. Ти не хочеш трошки пробігтись, ні? Походу не може. Крилаті червоні. Сильні. Та вони попець сильні. Не можна тут бігти. Дивися, їх багато. Якось перейшов я цей міст. Ох, ні, оце потужніші чуваки. Це потужніші чуваки. Диви, щось плюється. Щось вони втікли явно не просто так. Так, одного є. Ушатав. Диви, диви. Кажу, якимись радіоприколами мене б'ють, по-моєму, чи що? Диви, яке живуче. Жесть. Патрончики зараз підуть в нас тут. Як по маслу. Так, забираємо. Та вас тут ще дохіріше.
Хто там хрюкає? Хорош хрюкати. Так, є трошки картечі. Опс. Напевно, сюди. Зараз стрілочка показує. Пляж, отдохни. А хто там? Видиви, гасять, я не можу зрозуміти. Вас тут багатенько. Так, здесь та падаль сидить. Дивись, дивись. Противогаз у нас, по-моєму, цілий. А що куди далі? Є щось сюди?